вечора, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вінні Голубова і далі коротко про основні та актуальні події сьогоднішнього дня. Завтра лікарі відзначатимуть професійне свято. Про янголів у білих халатах розкажемо далі. На заздрість іншим у Врадіївці відкрили новий надсучасний спортивний майданчик. У Миколаїві відбулася екскурсія «Бандитський Миколаїв». Про кримінальних авторитетів та історичні факти з підпільного життя міста дізнавались наші журналісти. До Дня медичного працівника президент України Петро Порошенко відзначив державною нагородою лікаря Первомайської центральної районної лікарні. Єлизавета Марчевська нагороджена орденом княгині Ольги третього ступеня. Президент Петро Порошенко вручив медикам нагороди за значний особистий внесок у розвиток вітчизняної системи охорони здоров'я, надання кваліфікованої медичної допомоги, високу професійну майстерність та з нагоди професійного свята. Треба дуже любити професію лікаря. Якщо ти її не любиш, ти працювати не зможеш. Я це знаю абсолютно точно, оскільки з моїх 18 років разом з Мариною, яка тоді була майбутнім лікарем, кожну ніч ходив разом з нею на нічні чергування, бо дуже любив і люблю її. Також президент Петро Порошенко подякував медикам, які допомагають загоювати рани та повертатися до повноцінного життя українським військовослужбовцям, що отримали поранення під час антитерористичної операції. Якщо наша військова медицина зараз відбулася, а я це можу стверджувати напевно, наша військова медицина готова до вирішення надскладних завдань, то це сталося лише тому, що вона спирається на величезний досвід і потенціал всієї української медицини. Президент також підкреслив, що в Україні вже накопичився власний унікальний досвід. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Їх називають янголами у білих халатах, адже саме вони повертають до життя сотні людей та дарують надію на одужання. Завтра українські медики відзначають своє професійне свято. Про будні та свята лікарів з Вознесенська – далі. Розвиток медицини у Вознесенську почався у 1870 році. Майже за півтора століття з невеликої земської перетворилась на одну з найбільших лікарень області з великим матеріально-технічним та кадровим потенціалом. Нині тут працює 105 лікарів та понад 4 сотні середнього та молодшого персоналу. Головний лікар Володимир Красьоха розповідає, медперсонал лікарні обслуговує близько 65 тисяч населення з Вознесенщини. Також, як майбутній госпітальний округ, надає акушерську та хірургічну невідкладну допомогу жителям сусідніх 5 районів. Тому наразі є потреба у спеціалістах. Ми хочемо, щоб до нас прийшли за покликом, а також повернулись наші місцеві хірурги, ті, що поступили 6 років тому і вже закінчили інтернатуру. Тому ми чекаємо і хочемо, щоб молоді кадри вливались в наш колектив. Є на сьогоднішній день у нас потреба таких спеціалістів, як і хірурги, і акушер-гінекологи, і анестезіологи, а також рентгенологи, терапевти, лікарі приймального відділення також нам необхідні. Допомагатимуть молодшим фахівцям старші колеги. Одна з таких – Ніна Михайлова. Вона сімейний лікар. Медицині присвятила понад 40 років. За цей час вже надала допомогу багатьом вознесенським родинам. Прийшла до мене жінка, в неї дитина 8 місяців, а і друга дитина 7 років. Вона каже, що гулялися, і цей 8-місячна дитина нечайно так захватила за зуби і вирвала зуб цієї 7-річної дитині, в якої мінялися молочні зуби на батарею, і вона вирвала. Вона каже, навірно, буде лікарем-стоматологом моя дитина. У 2012 році засновано комунальну установу Вознесенський міський центр первинної медико-санітарної допомоги. У структурі 5 амбулаторій та денний стаціонар. На сьогоднішній день ми, скажімо так, на порозі нової реформи охорони здоров'я. Ми знаємо, що Верховна Рада в першому читанні прийняла 3 законопроекти. Зараз наразі друге читання цих законопроектів. Тому ми чекаємо зміни на краще, на те, що у нас гроші підуть за пацієнтом. І на сьогоднішній день не будуть у нас фінансуватися заклади охорони здоров'я, а буде фінансуватися
послуги, медичні послуги. Вознесенські лікарі чекають на реформування медичної галузі. З пацієнтами вже проводиться роз'яснювальна робота. Євгенія Голубова, Олександр Михайлов, телевізійні новини Миколаївщини. В рамках Дня обласної ради депутати на чолі з головою ради Вікторією Москаленко відвідали Кривоозерщину. Мета заходу – ознайомлення з роботою комунальних установ району, аби у подальшому розробити план співпраці. Які недоліки та переваги має район – дивіться далі. Програма Дня обласної ради доволі насичена. Перші у списку – навчальні заклади Кривоозерського району. Серед них – школа-інтернат у селі Березки. В закладі виховується 275 дітей. На сьогоднішній день діти в теплі, діти в умовах таких, що необхідно. Перекриті у нас дахи. Не всі, звичайно, залишилися два великих приміщення – навчальний корпус і спальний гостей номер один. І капітальний ремонт їдальні зроблений, хороший. Втім, деякі труднощі школа-інтернат все ж таки має. Відсутність огорожі та незадовільний стан спортивної зали. Тепер це питання на особистому контролі голови обласної ради. Ми поставили такі собі плани щодо того, щоб оснастити на наступний рік обов'язково спортивний майданчик. Це того, чого нема, на жаль, в школі. Діточок багато, всі хочуть займатися спортом і є бажання, тому я думаю, що тут у нас буде співпраця. Далі за планом заклад районної комунальної власності – лікарня. Обслуговуються тут не лише кривоозерці. Любов Скрипніченко – практикуючий педіатр, в медицині жінка 35 років. Зараз заступник головного лікаря закладу. Розповідає, професію обрала за покликанням. Я обрала тому, що саме більше щастя, коли тобі посміхаються діти і посміхаються батьки, коли вони всі здорові. Візит представників обласної ради до лікарні відбувся напередодні професійного свята працівників галузі охорони здоров'я. Колектив закладу за сумлінну працю Вікторія Москаленко особисто відзначила грамотою. Нехай у вас здоров'я буде в 100 разів більше, тому що ви віддаєте частину нам. Я дякую вам за це і вручаю вам подяку вашому головному лікарю. Будьте здорові, многі вітаю. Також цього дня жителі району мали змогу звернутися до голови обласної ради під час особистого прийому, після чого Вікторія Москаленко підбила підсумки виїзної наради. Що вразило і що сьогодні йде системно в позитиві – це заміна котлів у всіх навчальних закладах. Ми знаємо, що, на жаль, Кривоозерщина не має газового постачання, але в той же час вони молодці, що вони роблять заміну котлів, вугілля економних, енергоефективних. Біль всієї України – дороги. Кривоозерщина має успіхи навіть у цій галузі. Виділені 2 мільйони коштів з обласного бюджету вдало освоєні. Роботи над відновленням автошляхів припиняти не збираються. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Мінські домовленості? Ні, не чули. Після чергового конвою з Росії терористи ОРДЛО почали більш інтенсивно обстрілювати українських військових, які боронять Водяне. Важка артилерія, міномети, БМП, танк. Саме так ворог дотримується режиму тиші. Бійці зазначають, що до приходу чергового так званого гум-конвою обстрілів було набагато менше, а обстановка була менш напруженою. Вчора обстановка стала дуже напруженою. Особливо вночі. Стріляють як стрілкової зброї, так і застосовують міномети 80-ті, 120-ті. В основному таке озброєння. БМП, інколи танк стріляє, який там м'яко інтерно знаходиться. Ще сонце тільки встає, привик тут гімн України чути, а тут вже починають вони привітувати нас. Ну, міномети, сапоги, більшість у них таке. І снайпера. Інформацію про те, що обстріли в зоні АТО не вщухають, підтверджують і в штабі антитерористичної операції. Лише за минулу добу ворог 67 разів обстрілював позиції Збройних сил України. Найбільше дістається Приморському, Донецькому та Луганському напрямках. Сьогодні обстріли не припинились. Зранку кремлівські найманці вже двічі застосовували потужні артилерійські системи калібру 152 мм. Били з них по наших позиціях в районі Авдіївки та обстріляли ближній тил поблизу Калинового. Також у передмісті Авдіївки близько 2 години ночі окупанти гатили по одній з наших позицій з танків. На Луганщині бойовики вели вогонь з гранатометів та стрілецької зброї неподалік станиці Луганської та Новоолександрівки. Інформації про втрати серед бійців сил антитерористичної операції у нас наразі немає.
І поки одні бійці залишаються на рубежах захисту України, частина військовослужбовців після року служби повернулась додому у відпустку. 25-та окрема повітряно-десантна бригада прибула до пункту постійної дислокації у селищі Гвардійське на Дніпропетровщині. В урочистій церемонії її зустрічі взяли участь представники командування, місцевої влади, громадські активісти, рідні та близькі десантників. Год не виділись, це для сім'ї дуже велике щастя бачити його. Позиції не скажу, які захищав, тому що це строжайший секрет, тому що не говорять. Дуже багато не розказують, тому що, як він шутить, говорить, було всього, але нічого розказати родним. Багато емоцій, багато слов, радість заповняє повністю. Я не можу вам навіть передати, як рад бачити сина, жену. Українські ж бійці, які залишаються на сході, продовжують підтримувати дітей, котрі живуть в зоні бойових дій. Військовослужбовці завітали до одного з дитсадків Лисичанського району Луганської області та привезли їм солодощі. На щастя, дошкільний навчальний заклад не постраждав під час численних обстрілів і його має змогу відвідувати малеча. Ну, тем не менее, конечно, детки, которые постарше возрастом, которые помнят все эти события, знаете, было такое дело, боялись и военные, боялись и формы, вот, ну, ведется работа, мы постоянно с детками работаем, поэтому сейчас дети чувствуют себя хорошо, знаете, детский сад – это территория детства, территория счастья, поэтому дети должны быть здоровыми, счастливыми. Чем нужны, дети обеспечены. Все, что для занятий, вся методическая литература, все методические разработки, все пособия у нас существуют. Также у нас есть раздел «Патриотическое воспитание». Мы на занятиях прививаем детям любовь к нашей родине, любовь к нашей Украине. Дітлахи радо вітали армійців і встигли навіть посидіти у військовій автівці. Мама, я тебе люблю. Пока, пока, воєнні. У Миколаєві в ніч з п'ятниці на суботу в районі Тернівського кільця не поділили шостисмугову дорогу автомобілі «Шкода» і «Тойота». Лобове зіткнення було такої сили, що один з транспортних засобів відкинуло та перевернуло майже на 180 градусів. За словами свідків дорожньо-транспортної пригоди, водій «Шкоди» був п'яний, мов чіп. Про це свідчили загальмована реакція, нерозбірлива мова та хитка хода. Внаслідок ДТП обидва автомобілі зазнали механічних пошкоджень. Одному водію на місці пригоди надали медичну допомогу. Він скаржився на біль в нозі та голові. На теперішній час поліція з'ясовує обставини зіткнення. Вчора ввечері на Миколаївщині горіло сміттєзвалище. Займання сміття та сухої трави сталося на полігоні твердих побутових відходів комунального підприємства «Миколаївкомунтранс» на території Веснянівської об'єднаної територіальної громади. Рятувальникам знадобилось 2 години, щоб загасити вогонь на площі 600 квадратних метрів. Попередня причина пожежі – необережне поводження з вогнем. З початку року тільки на території лісових урочищ області сталася 31 пожежа. Наймасштабніша з них у Балабанівському лісі. Хвойні насадження рятувальникам довелось гасити кілька діб. Причина займання та сама, що й у Весняному. Хтось не загасив багаття або кинув у лісі недопалок. Складність у процесі ліквідації даних пожеж полягає у тому, що вогонь під дією вітру по сухій траві та хвойній підстілці розповсюджується з неймовірною швидкістю. Рятувальники нарікають, що така значна кількість пожеж в лісових масивах області зумовлена багатьма факторами. В урочищах багато побутового сміття та сухостою. До того ж, поруч відсутні водойми і не облаштовані спеціальні джерела з водою. В лісах недостатньо мінералізованих смуг і спеціальних ровів, які можуть зупинити вогонь. Майже відсутня агітація з питань пожежної безпеки в лісах, немає і чергування на лісових пожежних станціях. На додачу до вище визначеного додається ще й те, що громадяни, які приходять до лісопаркових зон заради відпочинку, порушують правила пожежної безпеки та провокують пожежі в екосистемах. У зв'язку із цим миколаївські рятувальники звертаються до жителів області з проханням не порушувати правил пожежної безпеки під час відпочинку. Не залишайте сміття в лісі, бережіть лісовий фонд області. Якщо ж ви стали очевидцем події, намагайтеся пожежу на початковій стадії загасити самі. Але якщо це не вдається, обов'язково зателефонуйте за екстреним номером 101 до служби порятунку. З
Сучасне футбольне поле, бігові доріжки та облаштовані трибуни. У Врадівці урочисто відкрили новий спортивний майданчик. Понад 168 мільйонів гривень з бюджетів усіх рівнів було виділено в цьому році на підтримку спорту. З загальної суми 12 мільйонів скеровано на реалізацію нових проєктів, решта – на утримання існуючих закладів та розвиток. Сьогодні маємо величезний приклад того, як децентралізація просувається і реформа діє. І будь-яке будівництво сьогодні, воно не стоїть на місці, воно працює і надає свої величезні переваги. У Врадівці Олексій Савченко відкрив оновлений футбольний стадіон з найсучаснішим полем в області. Вже незабаром тут зведуть душові кабіни, міні-поля, майданчики для гри, волейбол, теніс та баскетбол. У планах на базі районного центру започаткувати футбольну академію. Проте час та строки поки не розголошують. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Ташлицька гідроелектростанція, Олександрівське водосховище та Южноукраїнська АЕС. Представники Миколаївської обласної спілки ветеранів відвідали Южноукраїнськ, поєднавши робочу нараду з екскурсіями стратегічним енергокомплексом. Зустріч миколаївських та южноукраїнських ветеранів розпочалась з ознайомлення делегації з принципами роботи атомної електростанції. Провідні фахівці докладно розповіли, як що працює за допомогою макетів та копій різноманітних вузлів та агрегатів. Після чого ветерани рушили на Олександрівське водосховище, де гості міста змогли як слід роздивитися Ташлицьку ГАЕС. Звісно, ми поражені тим огромним потенціалом, який до сих пор уміли сохранити наші товариші, які виробляють для нас атомну енергію. Ми поражені тим розмахом, який є у людей задор. Найголовнішим об'єктом екскурсії стала атомна електростанція, де ветеранам запропонували не лише на неї подивитися. Делегацію ветеранів з Миколаєва запросили обговорити нагальні проблеми енергетики за круглим столом за участі керівництва найпотужнішої атомної електростанції в Україні. Говорили здебільшого про підняття рівня води Олександрівського водосховища, безпечність роботи на АЕС, про переваги та недоліки різних видів енергетики. Це люди, які мають за спиною величезний досвід життєвий і так далі, завжди додає ентузіазму, тому що люди в такому віці, як на диво, вони активні, як на диво. І крім того, ми сьогодні дуже багато слушних пропозицій почули. І це по роботі з громадськістю, по роботі з населенням. Окрім відвідування різноманітних архітектурних та природних пам'яток, відбулось і засідання президіума. Розпочали з питання взаємодії ветеранських організацій з владою. Життя показала, що досягнути успіху в рішенні соціально-битових проблем ветерану, патріотичному воспитанню молодежи можна лише при условии сотрудничества с властью и ее структурами, предприятиями, организациями, а также создания обучения и расширения общественного актива. Не залишилось без уваги і питання захисту прав людей похилого віку, а також шляхи поліпшення життєвих умов соціально незахищених верств населення. Я считаю, что сегодня прошел президиум на высоте. Доклад был вполне обстоятельный, с примерами, с оценками, кто как работает. Не обійшлося і без нагородження найактивніших людей поважного віку та діячів, які всіляко підтримують ветеранський рух на теренах області. Олександр Гордієнко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Бандитський Миколаїв. Під такою назвою в місті відбулася екскурсія. Автором виступив відомий городянам поет Аркадій Суров. Дізнались про цікаві історичні факти рідного міста і наші журналісти. Автор екскурсії називає свою ідею творчим перформансом, адже вперше розповів городянам кримінальні історії, які частково охоплюють і післявоєнні роки, і не такі далекі лихі 90-ті. Я хочу многое хорошо рассказать о банде, известной под названием «Николаевская банда». Это послевоенные времена, это ее разгром пришелся на жуковскую ликвидацию, которая здорово очень отражена в фильме «Ликвидация». И закончить словами о том, что жизнь продолжается, все эти люди до сих пор с нами, ну, другие люди до сих пор с нами, и мы прекрасно знаем, как их зовут. Вот так. Про те, що відбудеться така прогулянка, миколаївці дізнались із соціальних мереж. Багатьох зацікавила саме тема екскурсії. Я не слишком глибоко цікавлюся цією тематикою, але, знову-таки, я просто абсолютно впевнений, що
данный экскурсовод сумеет раскрыть эту тему так, что поучаствовавший в экскурсии не пожалеет. Интересно, потому что, ну, одно дело, там, допустим, прочитать какую-то статью, а другое дело пройтись по тим местам, где это все происходило. І, конечно, интересно. Щодня ми проходимо повз ті місця, де відбувались різні історичні міські події. Сьогодні непримітна для нас арка у післявоєнні роки була проходом для миколаївської банди до підземних схованок. Банда була достатньо велика, состояла на очі з дуже різних людей. І там були і дезертири, там були, ну, різні темні люди. Були вори, старі вори, довоєнні вори, безпризорники, які виросли вже в серйозних людей. Мало хто знає про те, що будівля, в якій нині знаходиться кінотеатр «Батьківщина», створювався як оперний театр. Але з деяких причин в Миколаєві йому так і не судилось бути. Кінотеатр звели на місці напівзруйнованої будівлі театру, який так і не добудували після війни. А підвали, в яких переховувались члени угрупування «Миколаївська банда», знаходяться саме під кінотеатром. В історії міста Корабелів ще багато цікавого та таємничого. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Творчий вечір миколаївського митця Степана Чагінцева відбувся у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Автор запропонував слухачам казки для дорослих під власну музичну імпровізацію. Легкий музичний вечір із філософським присмаком про творчість, життєвий шлях та рецепти змін на шляху до душевної рівноваги. Такі історії оповідав автор. Ціль моєго творчества – це розкрити людину, підтолкнути його на добрые свершения, на раскрытие своего внутреннего мира. И в каждой сказке, в каждой притче я закладываю определенную идею, мысль, которая должна дойти до читателя на том или ином уровне. Вже відомі метафізичні казки автора написані простою мовою і легко сприймаються читачами різного віку. Діти з радістю це все слухають. Они это воспринимают сразу интуитивно. Они, может, логически это все не думают, но они понимают сразу суть. А взрослые логикой и соглашаются, если по жизненному опыту у них есть резонанс с тем, что написано. Героям своїх творів, як, власне, і читачам, Степан Чагінцев дає можливість зрозуміти, що цінність буття у простих речах і варто лише захотіти їх побачити. Це дійсно те, що я не читала ніколи. Це метафізичні казки, це дійсно новий жанр у літературі, який дуже незвичайний. І мені здається, що було би добре, якби от такі вести цей жанр метафізичні казки, як тренувальний. Декламували твори письменника, співробітники бібліотеки та шанувальники його творчості. Кожне читання автор супроводжував власною музичною імпровізацією, використовуючи фортепіано, гітару та джембо. Зараз, діти, запишіть домашнє завдання. Їсть 100 бананів. У нас скоро контрольна. Окрім казок, прозвучали притчі на актуальну тематику про світогляд, позитивне ставлення до життя та сміливість бути не такими, як всі. Ганна Бадіна, Наталія Якобсон, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора!